Росія вбиває. За добу жертвами окупантів стали 5 мирних жителів Донеччини. Ще 2 людей поранені. Звітує про це голова ОВА Павло Кириленко. Кілька днів тому загарбники накрили вогнем середмістя Курахового. Під прицілом опинилися ринок, автостанція, заправки та житлові будинки. Тоді загинули 10 цивільних. На місці прильотів досі прибирають комунальники, а в лікарні ставлять на ноги поранених. Наша Оля Калиновська повернулася з міста. Курахове – це тил. Можливо, не глибокий, але все ж тил. До міста Мар'їнка, за яке ведуться жорстокі бої уже не перший місяць, звідси кілометрів 20. Саме з Мар'їнки, а ще з Волновахи, Донецька, Красногорівки, сюди, в Курахове, переїхала частина цивільних, рятуючись від війни. Російські ракети дістали їх і тут. Гори алюмінієвих пляшок, які розплавилися від температури, та криваво-червоні гвоздики. У пам'ять про загиблих. Саме сюди, на базар у серці Курахового, серед білого дня, 7 грудня, прилетіли російські ракети. Стріляли окупанти з околиць Донецька, з реактивних систем залпового вогню. У цього чоловіка, який допомагає вигрібати та виносити знищене, тут загинула дружина. У нього досі шок. Вот хозяин магазина, да, он в горе. Такие вот это серьезные прилеты. Да, ну там мелкие прилетали. А таких більше не було. Будинок, де мешкає Григорій, майже стіна в стіну з постраждалими ядками. Ударною хвилею у квартирі винесло скло. У мить прильотів чоловіка в оселі не було. Весь жах російської атаки він побачив, коли повертався додому. А картина тут ужасна була. Сюди не пускали нікого. Міліція. Тут лежали люди. 10 загиблих, 8 поранених, з яких 3 тяжких. Їх відправили до Дніпра. Всі цивільні. Легким та середньої тяжкості допомогу надавали місцеві лікарі. Середня важкість, щоб ви розуміли, це просте поранення, там гомілка поранення, передпліччя у нас лежать зараз вони. Важкі це було поранення, от у жінки було відкритий перелом черепа, потім перелом гомілки відкритий, проникаючи в грудну клітину. Перший, скажем так, выстрел, прилет, я не знаю, что это было. Я услышала, я на это как-то не обратила внимания, потому что в селе, где я живу, это обычное дело. Євгенія живе в Максимільянівці, що неподалік Мар'їнки, тож до звуків вибухів їй не звикати. Мар'їнку росіяни обстрілюють день і ніч. Однак 7 грудня російський снаряд приземлився за метрів 50 від дівчини. Уламки пошкодили їй руку. У мить прильоту вона продавала овочі біля базару. Меня откинуло было под забор, там рядышком стоял. И второй выстрел меня вообще накрыло полностью. Потом был еще один, уже 4-й выстрел, но я уже очутилась у девочек в магазине рядом. Потому что понимала, что куда надо прятаться. Хотя на тот момент я вообще ничего не понимала. Це таке попадання просто. Обстріли періодично бувають, але попали там, де багато людей. Микола Іванович не просто працює, живе у Курахівській лікарні, бо сюди везуть поранених із багатьох прифронтових міст. Починає Курахівка, Красногорівка, Мар'їнка, це і сюди, ви розумієте. Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледарів, Павлівка, Вугледар теж до вас? Так, це наші все. Причівця, Новоселівка теж, оце все наше. 8 поранених за день, каже, це сумний рекорд для лікарні за останні місяці. 10 загиблих – шок, від якого Курахове ще довго оговтуватиметься. Хоча свист російських снарядів тут чути дедалі частіше і гучніше. Ми ж думали, на пенсії нормального внука понянчимо. Без сльоз не розкажеш. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.